Я постараюся не затримувати вас надовго, насправді тема дуже цікава, ну, як для мене, і я попрошу всіх приймати активну участь і давати свої якісь фідбеки, не знаю, думки, ділитися своїм досвідом, бо я вважаю, що я її ще не розкрив повністю, але мета така, щоб підготувати якусь повноцінну доповідь з усіма проблемами, які виникають у нас на продакшені, як ми їх обходимо. Отже, сьогодні це буде більш такий bullet point, ніж якісь конкретні кейси. Я постарався абстрагуватись і вилучити якісь спільні риси і вади на проєктах. Ну, давайте пройдемось по всьому. Я думаю, що більше з вас зі мною знайомо. Мене знають в компанії SoftServe як євангеліста Go. Я дійсно вболіваю за цю технологію, ну, і вкладаюся в те, щоб вона розвивалась в нашій компанії і в країні в цілому. От, тому ж ми проводимо ці мітапи воркшопи. Останній воркшоп зайшов дуже гарно. Я чекаю на фідбеки від учасників, але в принципі ми так добряче покодили. Там. Сайт давно не оновлювався, це теж виправимо. Я подивився, що там останній пост був в 2016 році зроблений, тож це треба виправляти. Про що я сьогодні постараюсь не говорити, принаймні не зачіпати такі речі. Тобто, коли ми кажемо, що якийсь проект виходить в продакшн, ми не розглядаємо його з точки зору, наскільки інженери якісно володіють технологією, наскільки вони розуміють, що вони роблять, там, наскільки чітко були визначені реквайрменти. І от є таке відчуття, що ви написали ідеальний код, що він гарний, красивий, але коли він виходить в продакшн, то це вам не гарантує, що у вас не буде купи проблем і що його не доведеться переписувати декілька разів. Ну, це такий загальний месендж, на якому я постараюсь фокусуватися, що якість коду не завжди корелює з тим, як проект живе в продакшені, як розвивається. І знову ж таки, якщо у вас є якісь зауваження, там ідеї, думки, я теж прошу вас долучатись і виражати, висловлювати. Всі з цим погоджуєтесь, чи в кого інший досвід? Чи ідеальний код зайшов ідеально на продакшн і там все було good? Окей, асюмуємо, що ви хоча б частково це приймаєте і погоджуєтесь. Наступний момент, давайте визначимо все ж таки, що ми називаємо продакшеном і от які системи, коли запускаються, в якому середовищі вони взагалі працюють. Тобто в сучасному світі це досить різноманітні речі, і я хотів якось описати цей скоп. Отже, ну, базова річ, яку виникає, коли ми думаємо про продакшн, це щось, що буде кимось використано. Та, що щось буде доступне публічно, це можна, ну, воно має приносити якийсь value, якусь користь, воно має мати свою нішу на ринку, має мати своїх користувачів і виконувати якусь задачу. Це, якщо так, достатньо поверхнево. Якщо ми спускаємось на рівень нижче, то зазвичай до продакшну у нас як девелоперів не має бути доступу. По різним правилам, політикам безпеці, ну, більшість проєктів зараз запускаються, багато проєктів запускаються на клаудах, там, різних сетпаті-провайдерах, клієнти теж хочуть мати повний контроль над цим всім. Ну, і часто ситуація, коли у нас до продакшену взагалі немає досвіду, це, як на мене, достатньо стандартна річ, ми вже з цим звиклися, живемо далі. Отже, все, що у вас є, це Да. І сучасний світ теж використовує клауд наповну, тобто всі полюбляють чомусь мікросервіс-архітектуру, коли solution може бути запущений в контейнерах, в докері, під кубернетисом. Кубернетис може запускати декілька інстансів. І тут багато аплікейшенів стикається з тим, що вони, в принципі, не передбачались по дизайну роботу свою в такому режимі, коли у нас є декілька інстансів, і кожен з них має шарити стейт з іншими і робити це правильно і ефективно. Наступний момент, що якщо наша аплікація погано протестована, ну, погано важко визначити, да? Тобто клієнти завжди знайдуть набагато більше, ніж знаходимо ми, через обмеження часу, там, терміни, які відведені на тестування, і quality assurance – це такі речі, які мають бути в проєкті, і вони займають інколи більше там, 40-50% часу, але це може не вистачати ні бюджету, ні розумних термінів.
І до часу ситуація, коли клієнти знаходять баги на продакшені, і тут кейс, як їх зарепродюсити, зрозуміти, відтворити і виправити. Так, і такий момент, що наші системи продакшн системи будуть намагатися зламати, використати в тих напрямках і цілях, які ми не передбачали. І до цього теж треба бути готовим. Я намагався трошки так описати сукупність проблем, які виникають на продакшені. Як ви розумієте, вони наче і стосуються коду, та, наче і стосуються задачі, над якими ми працюємо, але дайте мені якийсь фідбек, чи замислюєтесь ви над цими проблемами, коли починаєте робити новий проект, скреч, там, думати про дизайн? Що, які з цих пунктів ви проробляєте? Тут ще є додатковий варіант, можливо, я щось не згадав, можливо, для вас продакшн значить щось інше. Хтось вже готовий щось сказати, але про це не знає. Давайте так. Раз, два, три, ми йдемо далі. Але я б хотів почути ваші варіанти. Чи хоча б хтось скажіть, що ні, аудиторія погоджується і більше definition в продакшені не може визначити. Погоджуємось. Добре, дякую. Так. Зараз пройдемось по степам, як я бачу, вартувало б готувати проекти до продакшену. Ви зрозуміли, да, скоп проблем приблизно описаний, і про нього варто згадувати, і згадувати не перед релізом, там в останній день або тиждень, да, а згадувати на етапах дизайну і закладати це одразу. Що в нас є в Go? Це купа статичних аналізаторів коду. Я сподіваюся, що в наших проєктах всі знають про Go Metalinter, в них він налаштований в цій процесі, і це вже не є там таким щось надзвичайним або новинкою для вас. Що вони нам дають? Вони нам показують, які ерори ми не захендлили. Чому це важливо? Бо на продакшені нам потрібно мати повний лог, що там відбувається. Да? Тобто будь-яка помилка, яка виникає, має бути коректно оброблена, ми маємо про це знати і вміти це репродюсити, ідентифікувати і відстежити, що взагалі відбулося. Тобто, коли ми обробляємо помилки коректно, правильно, це нам дає більше надійності роботи системи. Статік аналізатори це покривають. Дедлоки є в Go як повноцінні, тобто дедлок виникає як паніка, коли у нас всі говорити не сплять, заблоковані. Якщо ж частина з них заблокована, частина ні, цей дедлок не буде ідентифікований, і знову ж таки є статичні аналізатори, які нам дозволяють це зробити. Бо іноді це не буває так достатньо очевидно. Наступний момент leak go routine, це те, що ми зловили на воркшопі, мені здається, і в принципі в проєктах може виникати. Не завжди коректно трекається і слідкується за часом життя горутин. Це дуже розповсюджена помилка, бо горутини дуже дешеві. Їх легко запускати, ініціалізувати, і вони можуть працювати в фоні скільки завгодно. І наш сервіс-сайт може працювати дуже довго. І якщо це поєднати обидві компоненти, то просто з часом у нас ці горутини будуть накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися. Як це обійти? Я не знаю, чи є на це статі каналізатори. Я знаю, що Настя в цей бік вже копає. Щонайменше можна поговорити на це на інших слайдах буде, але це ті речі, які варто теж трекати і, в принципі, перевіряти під час код рев'ю. Паніки. Ви знаєте, що в Go є паніки, і є такий підхід, використовуючи паніки як try catch блоки, тобто кидати паніки, потім рекавером їх десь відловлювати, відновляти. Це один момент. Не раджу так робити, бо це погіршує читабельність коду, і коли у вас там більше 5000 рядочків, ви можете згубитись в такому підході. Тобто це не є good approach, але деякі ліби це використовують, наприклад, JSON encoder. Там всередині саме так кидається паніка, коли розбирається дерево JSON, воно заходить рекурсивно, і на будь-якому циклі ітерації може кинутися паніка, яка буде перехоплена на вищому рівні і згенерована вже помилка нормально.
Так, з приводу паніки це не добре з того ще кейсу, що вони можуть виникати під час рантайму, да? Там out of range, або type assertion, або запис закритий канал, або ще. Ну, варіантів насправді дуже багато, там race condition ще можуть виникати. От, і бажано перевіряти всі ці моменти під час написання коду, деплою на продакшн, бо коли ваша аплікація впаде, навіть якщо вона була налаштована через супервізор, який її перезапустить, ви все одно ризикуєте втратити частину клієнтських даних, ризикуєте втратити там, деякі клієнти можуть не обробитися їхні запити, ну і так далі. Це не є нормальна проч. Це те, що треба вилучати, і якби якість вашого solution залежить від того, як часто він падає і як стабільно він працює. Ну, чим менше, тим краще. Тут можна довго продовжити. Я думаю, що ви знаєте, що Go Metal Internal Issue там більше різних статичних аналізаторів, кожен для свого рівня. Ще по дефолту він багато з яких не вмикає. Тобто перевіряйте, запускайте всі ці перевірки, це дійсно вам допоможе і зробить більш надійним ваш ринцем. Я думаю, що по цьому запитань не буде. До наступного рішення. До тестування. Багато проєктів орієнтується на cut coverage, і cut coverage не завжди вам гарантує стабільну роботу, або що ви всі кейси перевірили. В фазі тестів, ну, давайте пройдемо трошки по пунктам. Взагалі, варто перевіряти, це такий головний меседж від Метраєра, який багато виступає зараз по темі саме написання тестів. У нього є декілька бібліотек, які він використовує для цього. Що тестувати маємо що, а не як. Тести можна писати таким чином, що вони будуть перевіряти замовкані дані, вони можуть перевіряти якусь загаркоджену логіку, яка виконується суто в тесті. Ну, тобто, якби каверч воно нам покаже, але по факту це буде, ну, хибне таке покриття. В фазі тестінг базується на GoFuzz бібліотеці. Її approach наступне, що він ітеративно проходить по нашій кодовій базі і перевіряє, при яких умовах відбувається потрапляння в ті чи інші кейси. І чим він чудовий, що він підбирає рандомно згенеровані дані і якби намагається зламати нашу програму. Дуже багато бібліотек, яким чином було перевірено, виправлено. І я вважаю, що на продакшені це теж гарна практика перевіряти там critical місця за рахунок нього. Якщо тест впав, то він має нас вести одразу до проблеми. Тобто це теж вимога до того, як ми організовуємо код, як ми організовуємо наші тести і як ми по ним орієнтуємось. Тобто тести не мають займати багато часу на їх створення, на їх вивчення, на їх, ну, дослідження. Тобто, коли в проєкті важко писати тести, то це означає вже щось не так з архітектурою і треба міняти. Порада від мене дуже практична, і я часто використовую такий підхід, що покриваємо тестами наш API, причому на рівні раутингу. Це нам дозволяє забезпечити ну, зворотню сумісність нашого API, да, і нам показує, що наші зміни в коді, вони, в принципі, не зламали його. Коли ви розробляєте такий сервіс з public API, то це must have. Що ще? Тестувати ваші endpoint в concurrent режимі. Ви знаєте, що тести по замовленню запускаються послідовно. Ну, в принципі, придумати такі кейси, щоб вони могли запускатись в конкурентному режимі і відпрацьовували завжди однаково. Це трошки трікі, бо конкуренція нам не гарантує послідовності. Але варто це робити і перевіряти на рахунок рейсів, на рахунок, в принципі, лоуду і перетворення якихось даних. Те, що виникала ситуація, що в тестах все гуд, якби QA пішов, дав зелене світло, а на продакшені під навантаження виникає проблема. А плюс по тестуванню трошки забіг наперед. Ну, можливо, це вже правильно. Да? Тобто наступний етап тестування, коли ми вже перевіряємо під якимось навантаженням або влаштовуємо стрес-тести, лоуд-тести, це вже більше до нашої. Ну, більше до профілювання.
І починати перфілювати, коли вже в продакшені виникли якісь, ну, ви бачите, явні дилеї, да? Тобто ви хочете розібратися, що не так, щоб оптимізувати, це трошки робити запізно, бо перфілювання вам може показати місця, які потребують зміни в дизайні. Тут треба розуміти антіпаттерн передчасної оптимізації з перфілюванням. Тобто перфілювання вам дозволяє отримати якісь більш-менш уявлення про систему, як вона працює, які ботлнеки в ній є. І якщо ви бачите ці ботлнеки, ви про них знаєте, а ви можете собі придумати якийсь там план, як їх позбутися, якщо це в цьому буде потреба, та ну це вас трошки вже захистить на продакшені. Звісно, варто перевіряти на Memory Leaks під час розробки, бо на продакшені це буде дизастер просто одразу. Так само про Doguritins Leaks. Чи є розуміння, як це зробити, чи ми про це поговоримо детальніше? Я думаю, про Memory Leaks. Зачем Попробуємо. Memory Leaks, если тут сборщик мусора работает? Как может быть? Як може бути? Дивись, якщо ти використовуєш великі слайси і використовуєш лише, ну, сабслайс не використовуєш, то garbage collector не утилізує цю пам'ять, поки ти не відпустиш сабслайс. Ну, тобто, він же А, ты працює. имеешь в виду то, что мы типа как бы используем только часть памяти, а постоянно за собой тянем большой кусок? Це як варіанти. Ну, тобто, будь-які референси, які нам не потрібні, але вони в коді ще присутні, да? Тобто на них якісь зав'язки є, бо ми там використовуємо велику структуру і підтягнули туди якийсь великий об'єм даних, але нам насправді там потрібно було лише одне поле, і ми про неї забули, але в нас ну, global variable використовується. Ну, тобто є дійсно багато різних кейсів, і без профілювання у вас немає гарантії, що у вас немає memory leak. Ну, в принципі, якщо проводити якісно код рев'ю і там перевіряти всі ці моменти, то більш-менш є, да? Таке відчуття, що ви сейф. Але без яких інструментів, які це підтвердять, ну, варто все ж таки перераховуватись. Goroutine Leaks теж можна перевіряти по коду, тобто ви бачите, коли у вас є якісь горутини з нескінченним циклом, тобто без контролю, коли вони завершать своє існування. Ну, тобто це є потенційні goroutine ліки, і це можна передбачати і якось фіксити одразу. Але на великій кодовій базі це буде важче, важче і важче робити. Так, ну і в принципі основний інструмент профілювання це є бенчмарки. Бенчмарки це як наші юніт-тести, да? Тобто ми можемо покрити якусь частинку функціоналу. Бенчмарки не можна підключати жодні dependency, тобто які зав'язані на input-output операції, це має бути все in-memory. Тобто це трошки звужує скоп, що ми можемо реально перевірити. І звісно, на продакшені вона може працювати інакше. Це треба враховувати, і бенчмарки нам дозволяють якраз профілювати по пам'яті, по ЦПУ, ну, робити такі вже підготовчені роботи, щоб швидко зорієнтуватись при ситуації і зрозуміти, який бік можна робити оптимізацію. Але знову ж таки, це не допоможе, якщо ви вже зіткнулися з ботлнеком на продакшені, то зазвичай це там, декілька днів або навіть тижнів роботи, перш ніж ви зможете щось виправити. По профайлингу ще будуть запитання, чи більш-менш зрозуміло? Тобто, по суті, я зараз роблю дуже багато посилань до виступу по тулсету, який робив Денис, коли ми відкрили наше ком'юніті на першому виступі. Він там розглядав всі ці інструменти більш детально. Я зараз більше намагаюся зачепити аспекти, де вони, власне, застосовуються і коли їх треба застосовувати. От тоді від профайлінгу ми переходимо до наступної важливої частини на продакшн, це логування. Ну, логи писати достатньо легко, да, а от писати їх правильно це трошки вже складніша річ. Логи дуже часто можуть містити собі багато сміття і навпаки, ну, сповільняти роботу з ними або забивати інформацію в наші канали, і важче буде знайти корисну річ. Да, тут головний акцент це actionable information. Тобто нам потрібно логувати якісь зміни системи, трекати зміни її стану, і логи можуть бути прочитані як автоматично за рахунок різних систем, так і спеціалістами при потребі. В логи варто давати якомога
повний контекст, що відбувається. Тобто, якщо це реквест користувача, якого користувача, там, можливо, навіть ID-шку реквеста, там, якісь ще додаткові параметри, потім вже яка операція відбула, що сталося, які помилки викликали. І ви пам'ятаєте, що наша аплікація працює в конкуренс режимі, скоріш за все. Тобто логи пишуться одночасно з багатьох місць, і просто записати там три рядочки три різними логами буде неефективно, бо вони будуть розірвані вже по, ну, розмазані в логах всередині. Тобто варто робити це атомарно, одним разом записали, і у вас тоді буде доступ. Звісно, можна використовувати різні системи збірки логів, їхні агрегації, робити по ним виборки вже, ну, але це вже більш розширений, якби, спосіб застосування. Про структуровані логи, я сподіваюся, Діма Куркін повторить свій виступ в нашому ком'юніті, чому варто їх використовувати і як саме їх готувати. Якщо коротко, це форматований вигляд наших логів, тобто це дозволяє їх швидше парсити, автоматично розбирати, надає більш стандартний output, вони зазвичай розбиті по рівням і теж можуть містити свій контекст. Ну, але це вже в плані імплементації, як вони реалізуються, розповсюджуються. Так, по структурованим. Від структурованих логів ми можемо перейти одразу до метрик. Метрики, по факту, це є ті самі логи, да, тільки в обмеженому форматі, ну, в визначеному форматі, можливо, на іншому порті, можливо, на файл, можливо, буде встановлений якийсь агент, який буде їх збирати і передавати. Якщо ми дивимося на розріз метрик, це теж дуже важлива характеристика. В принципі, метрики набагато легше моніторити і орієнтуватись саме на них, а не на логи та помилки, бо вони вам будуть давати більш загальний зріз системи. Метрик є декілька видів, такий як USE, абревіатура Utilization Saturation and Error Count. Utilization – це скільки наскільки завантажений наш ресурс, це може бути CPU, це може бути memory, це може бути диск, це може бути network. Saturation – це наскільки велика черга задач стоїть на ньому, тобто скільки задач він не може в цей час обробити ще. Ну, error count, я думаю, тут зрозуміло. Інший параметр – це RED, більше відноситься до API, це кількість реквестів, та сама кількість помилок і час відповіді нашої API. Це наступний момент, який можна збирати, колектувати. І ще варіант – це дивитися на наші коротинки, от саме за рахунок таких метрик. Наприклад, є пакет XWARS, який вам допомагає повністю отримувати звіт по вашому аплікейшену, або є пакети, які вбудовують профілювання вашу систему. Це не варто робити на продакшені, до речі. Тобто, коли можу так. Недоброчинний користувач отримає до них доступ, він може зашкодити системі. Але вам, як власникам і ментейнерам системи, варто розуміти, що відбувається з системою і там, коли відбуваються DC-паузи, коли скільки воротин запущено, чи немає у вас memory-ліків, це все можете подивитися, якщо ви додасте такі метрики для себе, власне. У метрика може бути якісь запитання, чи багато хто використовує і всі хепі. Як на мене, метрики вартують теж окремого аспекту розглядання, тобто це дуже важлива річ, і багато книжок з цього приводу написано. Ну, лінку я забув додати до слайдів, але я додам перед тим, як їх виставляти в паблік, буде лінка на книжку від Гугла. Software Reliability Engineering. Мені здається, так і серія. Так, власне, переходимо до самого цікавого, заради чого я починав готувати цей виступ. Це які помилки ми робили в кодовій базі. Їх багато, я намагався їх узагальнити і розкласти по таким категоріям, і зараз ми по ним пройдемось. З чим я стовпнувся? Дуже банальна річ, да? Ми всі знаємо такий Stack Overflow Development, Driven Development. Він призводить до
неприємно скласти. Ну, як на продакшені, під час девелопменту, скоріш більше це відноситься, бо до продакшену такі речі не дістаються. Але тим не менше, коли ми копіпастимо якийсь solution, ми можемо в нього повністю не вникнути. Він може вирішити нашу задачу, і якщо ми цей момент прогавимо, у нас можуть бути якісь погані наслідки. Наприклад, власне, в мене була ситуація, коли ми мали зробити якийсь реліз чи щось таке перед релізом, а у нас не працювала інтеграція з стороннім сервісом. І ми довго дебажили, дивились на код, код був давно написаний, тобто ну, він вже трошки приївся в очах. Там була помилка в тому, що в екзамплі створювався connection і одразу дефером визначалось його закриття. Причому не connection, а транспорт. Ну, тобто, розумієте, трошки нижчий рівень. От. І далі, коли вже йшла взаємодія з цим сервісом, у нас постійно вилітала помилка, що ми не можемо отримати дані. От, ну, помилка була трошки неочевидна, і поки ми не переглянули ще раз кодову базу, не знайшли це закриття транспорту, ми не змогли цього якби, позбутися. От, ну, насправді помилка така взагалі не дуже кваліфікована, да? Тобто її не мало бути, в принципі. Але я знаю, що ми з таким стикаємося раз і раз. Тобто достатньо часто. Наступна ситуація, з якою я стикнувся, що коли рішення пишеться в розрізі як proof of concept, і коли цей proof of concept починає працювати, його одразу видають як фінальний solution без переписання, можливо, там виправлять деякі баги, там допишуть ще додатковий функціонал, і, в принципі, постачають клієнту. І ми отримуємо дуже низькоякісного рівня код, який може не бути взагалі не покритий тестами, або погано покритий тестами, з поганою архітектурою, яка погано екстендиться, ну і так далі. Да? Тобто такі речі теж варто про них пам'ятати і комунікувати про це, і завжди закладати частину рефакторингу, або навіть rewriting from scratch, коли ви займаєтесь proof of concept. Чесно, більше одного разу таке було, і я боюсь, що ще буду. Коли ви довго працюєте з проєктом, ви звикаєте до нього, ви вже адаптуєтесь кодовою базою, ви починаєте хитрити і писати більш комплексні, ну, комплексні в плані складності рішення, бо ви в контексті, ви цим володієте, і ви можете там писати складні умови, там складні логічні операції, складні складну ієрархію об'єктів, яка між собою взаємодіє. Це робить код трошки меншим, да, він його оптимізує по розміру, але робить важчим до сприйняття. Тобто ми підвищимо таким чином вартість підтримки цього коду. І для тих людей, які нові в проєкті заходять якби під час його вже розробки, там на фінальних стадіях там, або на якомусь етапі, їм набагато важче розібратися з проєктом і важче вносити імпрувнути цей проєкт. За тим треба слідкувати і завжди дивитись на проєкт трошки зі сторони, як початківець, який прийшов, ну, не початківець в плані технології, да, а як людина, яка ще не знайома з контекстом цього проєкту, да, от як вона буде сприймати кодову базу, як в ній розбиратися, скільки це легко. І полегшувати, спрощувати. А з чим ще стикаємось, це з поганою декомпозицією по шарам, по пакетам. Немає єдиного бачення ще в цьому питанні. І це знову ж таки призводить до того, що важко підтримувати цей код і важко з ним працювати, його розуміти, змінювати. Тобто, коли в команді є відчуття, типу, що воно працює і не трогай, та це от явний ознака того, що щось не так з декомпозицією. Ще момент, який, ну, я вважаю, що не зовсім стосується все ж таки кодової бази, але перетинається з ним, бо документація у нас може бути автозгенерована по коду. Це брак саме власне цієї документації, специфікацій і технічних рішень, які були прийняті під час розробки. Тобто у нас вже є розходження між тим, що описано в базі документації бізнес-аналітиками або прописано в реквайрментах, і то, як воно працює. Це вже є знання, які тримаються суто в головах розробників, там QC-інженерів. І це важко передавати, це, з цим важче стає працювати. Тобто намагайтесь постійно
заносити ваші рішення в коментарях, в кодовій базі, там якихось супутніх документах. Я думаю, що проекти, які розробляються у нас, вони мають достатньо гарну документацію і підтримку з точки зору, ну, з боку бізнес-аналітиків, і єдиний цей кейс – це комунікація. Да. Пам'ятайте про це і проводьте її. По цьому, можливо, будуть запитання, можливо, у вас теж буде свій кейс. Я впевнений, що я геть не все згадав. Чи ми це винесемо вже після всіх тем? Добре, я буду рухатись, а ви собі записуєте, і я буду рад почути. Так, з точки зору організації пакетів, я хочу на цьому зробити увагу. Можливо, це просто наш власний біль на нашому поточному проєкті. Він так трошки з боку до цієї тематики, але тим не менше. Чим якісніше ми зробимо організацію пакетів, тим легше буде їх покривати тестами і легше доповнювати функціонал, додавати новий функціонал в нашу систему. Організація пакетів можна розрізнити на два типи: це бібліотеки і власне аплікації. У бібліотек ідеологія більше підходить до single responsibility, тобто коли ми створюємо пакет, який вирішує конкретну задачу. У аплікейшена ж різність в тому, що він має агрегувати різну кількість цих якраз бібліотек, які вирішують різні задачі, і надавати вже комплексний solution. Тобто тут вже трошки інші аспекти, як ми проводимо декомпозицію. І якщо ми проводимо його правильно, то пакети буде легше буде зрозуміти, що знаходиться в кожній середині, їх буде легше рефакторити, ну, і легше іншим людям підтримувати. Знову ж таки, ми стараємось робити нашу роботу приємною, комфортною для всіх, і щоб не бути, не ставати єдиною джерелом інформації, таким незамінною людиною, не збільшувати бас-фактор проєкту. Так, якщо ми розглядаємо організацію пакетів по аплікейшену, то тут можна виділити дві моделі, не дві моделі, два типи пакетів. Це домейні типи, це базові типи структур даних, які описують бізнес-функціонал, який потрібен. Вони знаходяться, не можу сказати, що на найнижчому левелі, але вони не мають мати додаткової депенденції, да? Тобто вони мають бути самодостатні. Вони містять більше опис, як бізнес-функціональність працює. І наступний рівень – це різні сервіси, які вже взаємодіють з тими доменними типами, і це може бути різні сториджі, різні інтерфейси. Зараз ми по цьому пройдемось. Тобто ми вже агрегуємо ці пакети не по рівню даних, не по рівню типів даних, та, а по відповідальностям. Тобто, якщо у нас там є якийсь сторідж, ми можемо розрізняти його на кеш, на там на SQL, там якийсь persistent layer, і організовувати наші вже взаємодії по типам ресурсів, з якими ми працюємо. То у нас є ще рівень транспорту, воно теж виноситься окремо і теж агрегується по пакетам, в залежності від відповідальності. Так, от тут принцип не single responsibility, а все ж таки розрізняти їх на маленькі ері, які вони покривають, для того, щоб поліпшити складність тестування, щоб можна було їх легко заміняти, замінювати і уникати циклічної залежності. Тобто в нашому проєкті це теж стає вже трошки головним білем, коли пакети перенавантажені функціональністю, то важко от уникати цих циклічних залежностей. Так, на цьому в мене все. І те, що я хотів би зауважити, я додам ще один поінт сюди. Це слайд, я надихнувся презентацію Ешлі Макнамара про те, як виглядає код, як виглядає код, який пише GoTeam. Там багато цікавих моментів. В принципі, пекаджі – це от прийняти від неї. Там ще naming convention. Ну, вони, в принципі, стандартні, але там розглядається більше аспектів. Metrier – це тестування. І Peter Borgen – це в 2016 році була стаття, як
Вони всього живуть 6 років, да, які експірієнси більше по логуванню метрикам, ну і загальним практикам організації коду. В мене все. Я був би радий почути ваші запитання, можливо, пропозиції, чи може доповнити, які матеріали додати. Большое спасибо. У меня есть один вопрос небольшой по поводу concurrency лика. Я помню, что вроде как визуализинг concurrency был, который мог дать вас какую-то возможность визуально анализировать такую вещь, но я так понял, что его на продакшене использовать нельзя. А есть ли какая-нибудь либо или еще какой-нибудь полезный тул, чтобы можно было отслеживать это не статически? Дякую, Денис. Дивись, по Visualization Concurrency це більше інструмент для навчання. Тобто його в продакшені взагалі він не має ніякого сенсу, ну поки що. Бо дивіться, така ситуація, що вам дуже важко візуалізувати там, ну навіть 100 говоротин. А в продакшені їх може бути тисячі. І ну, це просто буде каша, яку не можна буде зрозуміти. І тут же більше потрібен інструмент, який статично це аналізує, просто кодову базу, він собі будує модель, яка взаємодіє, яка буде взаємодіяти, і може перевіряти там на потенційні дедлоки, на потенційні рейси, на потенційні ліки горутин. Це можливо зробити, але я, на жаль, з таким інструментом ще не стикався, хоча вже чув. Спасибо. Тобто по горотинам, по лікам горотин це можна постфактом дивитись, дивитися на показники, скільки горотин запущено в одиницю часу, і трекати цей номер. Так? Тобто, якщо він постійно зростає, ну це вже без зростання відповідного там навантаження, це вже буде показник про те, що у вас є горотин ліки. А у мене ще один вопрос був небольшой по поводу метрик. Вот там насчет бенчмарков обсуждалось то, что нежелательно их использовать, когда у нас есть какие-то там колы, запросы, еще всякое такое. Да, можем ли мы с помощью метрик попробовать использовать их как замену бенчмаркам в случае, когда у нас есть такие запросы, есть необходимость замерить именно взаимодействие с другими сервисами и направление оптимизации? Гарне запитання, правильна думка, звісно, так і роблять. Тобто оцей red параметр, да, там request не request limit, а request counts, error counts і duration, це от є базові метрики, які збираються якраз з точки зору performance. Тобто в нас є performance тестування, ми можемо його зробити, отримати метрики і вже робити висновки, який capacity нашого application відносно там того чи іншого лоуду є. Так, тобто, ну це просто трошки не бенчмарки нам дозволяють отримати якісь численні характеристики по кількості алокацій, по кількості пам'яті, яку використано там, по кількості блокуючих операцій зробити, да, або по ЦПУ прооптимізувати, подивитись. А ці метрики нам дадуть якусь якісну більшу характеристику. Тобто це різні аспекти. Да? Ми можемо зрозуміти, ми можемо знайти якісь ботлнеки, але це буде зробити важче. Я зрозумів, спасибо большое. А можно вопрос по тестированию, именно по фазе тестинга? А там был такой тезис, когда, собственно говоря, важно не как тестировать, а что тестировать. Можно более конкретный пример, чтобы понять как-то это более точно? Я думаю, что тут варто переглянуть цей виступ. Це був виступ, мені здається, 17-му році Метраєра на .go. Є запис, я чомусь не додав це посилання. Ні, мені... Просто лінку можна тогда? В посиланнях якраз є на цей виступ, він про це розповідав, це те, що я казав, да? Що буває так, що ми пишемо моки для тестів, потім в тестах перевіряємо ці моки і, типу, на основі цього робимо, типу, висновок, тест пройшов чи ні. Тобто ми перевіряємо часто... не сам функціонал функції, а моки, виходить. Так. Ну, тобто, тест якби є, кавериш якби теж трекається, але по факту ми перевіряємо ну, геть інші речі. Тобто можна писати тести на Go, які будуть зовсім не потрібні, і ми це гарно розглядаємо, там багато кейсів. Насправді я просто вибрав такі основні аспекти, і да, по тестуванню це однозначно варто переглянути, це теж окрема тема, яку варто розбирати. Мені здається, Борис Гулій нас минулого року робив цей виступ, тобто в блозі там є по тестуванню окрема інформація, він це розглядав. Ага, окей, спасибо.
меня еще есть дополнение. Это, наверное, ну, у большинства каких-то сервисов есть какой-то ответ в JSON. Вот, и из того, что я вспомнил, на те грабли, на которые мы наступали, это мы взяли, использовали ответ как массив, скажем, объектов, вместо того, чтобы использовать какой-то объект массивов. Ну, то есть, чтобы у нас была возможность расширять наши там API-шки какими-то новыми ключами. И где-то в API-шке мы на это натолкнулись, а код уже уехал на продакшн. И, в общем, нам было очень тяжело. Я не помню, что мы там делали, как-то мы выкрутились. Но вот такая мелочь, а неприятно. Валентин, а можешь, ну, вот, пробачь, я, может, зараз то думаю трошки. Ну, то есть, смотри, была одна из API-шек, которая отвечала массивам объектов. У которой не было никакого ключа. Ага. То есть у нас просто был тупо ответ, массив объектов, все. И, а на самом деле, что нам надо было сделать? Нам надо было сделать объект массивов, то есть чтобы у нас был какой-то ключ. И в дальнейшем мы могли легко расширять эту API-шку. То есть, скажем, у нас был ключ, там, не знаю, Вася, а значение это там, не знаю, там еще какие-то значения. И был, мы могли легко это расширять. Да. То есть добавлять дальше ключи и добавлять нам было бы без разницы все, что нам угодно добавлять. То есть вот на это тоже надо обращать внимание, не делать таких глупостей. Good point, дякую. Я заношу, це більше відноситься до API. Это из того, что я вспомнил. Дякую. Так. Може, ще хтось щось згадає? Так. Я був би радий, якщо можна було в кінець перейти одразу. Так, на лінки. Тобто ось цей The Art of Testing — це виступ Метраєра на Додго і там ціла низка статей.